Це один із запливів, в якому нині визначали переможця кращі спортсмени місцевих шкіл плавання. У басейні спорткомплексу «Зінедін» зібралось майже 60 хлопців та дівчат різного віку з усієї області. Плавці, аби взяти участь у відкритій першості, мали виконати необхідні нормативи. Ми запросили сьогодні кращих спортсменів, тобто які пройшли відбір у своїх клубах, в тому числі в ЮСШ. І кожний клуб дав 30 кращих своїх спортсменів, які сьогодні приймають участь в відкритій першості. Кожен учасник виступає в одному чи двох видах плавання, у яких демонструє найкращі результати. Ченге Боднар вже декілька років є найкращою серед свого віку у запливі на короткі дистанції вільним стилем. На короткі, тому що тоді я можу видати всю мою силу. Я не дуже плаваю на довгий, чесно кажучи. Не видавати всі сили свої, а на кінці вже все, що можу. Плавці з кращими результатами сформують збірну Закарпаття. Вона вже наприкінці лютого представлятиме область на чемпіонаті України. Закарпатське плавання як вид спорту відродили всього декілька років тому. І поки наші тренери не ставлять завдання перемогти у всіх стилях. Але пасти задніх також ніхто не збирається. Є молоді, перспективні хлопці, дуже замечательні. Просто ще не прийшло час, вони ще не наплавались той кілометраж, який треба. Ну, вони вже, ми виступаємо по дитячій лізі. По дитячій лізі у нас є вже призери цих соревновань, де участвують краще по возрастам. Одним із перспективних серед хлопців вважають ужгородця Костянтина Цапа. Хлопець ще не демонструє кращий результат в Україні, але на кожних змаганнях майже наздоганяє чемпіонів. Хоча плаванням займається тільки другий рік. Більшість дітей, які там плавають, вони вже кандидати майстера спорту. І з ними набагато важче, але стремитися їхні рекорди побити. І я стараюся держатися за ними, коли пливу. 26 лютого закарпатська збірна їде на чемпіонат України серед юніорів, де два десятки наших плавців поборються за нагороди.